і веселимося. Табір називається «Хроніки Нарнії», книжка Клайва Льюіса, і саме по ній ми зробили табір. Вона йде в тому, щоб познайомити дітей з героями, показати цінності, які там є, любов, дружба, самопожертва, а також підбадьорити їх до читання в майбутньому. Нам історію коло каміна розказують. So the kids are hiding in the cave. Отже, діти ховаються в печері. They think it's the White Witch. Вони думають, що це чаклунка наближається. But it's really Father Christmas. Але це був тато Різдва. Найбільше подобається історія. Яка? Про королеву. Вікно? Вікно. Да, правильно було вікно. Хто почув корова і тварина? А ще вчимо англійську. I'm good, I'm fine. What is your name? Take a pink pencil, please. Take a pink color trousers. В цьому таборі могли приймати участь діти з усього Луцька, а також і діти переселенці, вимушені переселенці зі сходу. Діти дуже задоволені. Перші дні взагалі казали, батьки не могли заснути вночі, чекали наступного дня. Показують всякі майстер-класи, і це все можна зробити вдома.